Традиційно розпочалось віче з хвилини мовчання за загиблими героями Майдану. Затим з промовами виступили активісти Майдану та представники органів влади. Спілкуючись з людьми просто на сході, там з нашими знайомими, у них, ну, вони не розуміють, чому так. Тому що на відміну від того ж Криму, да, де там 50 на 50, де дійсно багато людей хотіли жити в Росії, на сході, саме навіть на східних, в східних регіонах, більшість, абсолютно переважна більшість людей, вони хочуть жити в Україні. 29 квітня буде сесія обласної ради, буде перерозподілятись бюджет. Сьогодні ми основну мету ставимо за себе закрити ті соціальні проблеми, які є, тому що йде серйозне скорочення бюджету. Ми не проплачуємо, зараз абсолютно не ведуться ніякі виставки, ніякі концерти, ніякі помпезності. Все йде на те, щоб оплатити комунальні послуги, зарплати людям, пенсію і так далі. Кожен охочий мав можливість виступити, донести свою позицію з будь-якого питання. Говорили про поїздки в інші регіони країни, про те, що країна як ніколи об'єдналась. І саме в єдності сила наших людей. Цей девіз став гаслом віче. А ще організатори наголосили, такі збори громадян міста для розгляду громадських справ є дуже важливими, адже тут вислухають кожного і зрозуміють. Самі ж городяни і нам висловлювали свої думки та позицію. Дуже боляче сприймаю те, що відбувається зараз в нашій країні. Дуже боляче. Мені насамперед шкода, врешті-решт, не тієї території, на яку зараз Кремль чомусь націлився. А мені шкода людей. Я руская і українка. Я себе вважаю гражданкою України. Я люблю Україну. Ми не дадим путь. Ми не дадим Путіну, ми будемо боротися, ми будемо русські, татари, українці.